таїнство рукоположення Пресвітерату у Львівській катедрі. 20 травня в митрополичій базиліці у Львові архієпископ Мячеслав Мокшицький рукоположив у сан священства двох діяконів, вихованців Львівської вищої духовної семінарії. Свячення Пресвітерату отримали Віктор Костів з Долини та Антон Василишин з Драганівки. На урочистості традиційно прибули настоятелі парафії, духовенство з різних деканатів Львівської архідіоцезії, родини нових священників, а також численні гості. У своїй проповіді архієпископ Мячеслав Мокшицький закликав Антона і Віктора бути справжніми священниками Ісуса Христа, вибраними з-поміж людей та поставлених для людей. Особливу подяку львівський митрополит склав родинам нових священників, а всіх присутніх закликав до молитви за нові покликання до священства із Львівської архідіоцезії. Завтра, 21 травня, нові священники звершать першу подячну святу месу у своїх родинних парафіях. Антон Василишин, ось я. Віктор Костів, ось я. Преосвященний Владико, Свята Мати Церква просить тебе висвятити цих наших братів для служіння презвітерського стану. В центрі сьогоднішньої урочистості є Ісус Христос, наш Спаситель, єдиний і вічний священник. Це Він завжди живий у своїй церкві, запрагнув вибрати Антона і Віктора, заприятелювати з ними і піднести до гідності співучасті у Його священстві для служіння людям і звіщання їм Божої правди та ласки спасіння. Суть таємниці Христового священства чудово виражена у гимні літургії годин. Склав ти, Господи, у священника руках силу таїнств своїх таємничу, і в його руках та словах ти присутній посеред свого народу. Чи хочете ви, як сумлінні співпрацівники єпископського стану, в пастирській турботі про Господню паству, ведені Святим Духом, невпинно виконувати священське служіння у ступені презвітера? Чи присягаєш мені та моїм наступникам пошану та послух? Присягаю. Нехай сам Господь довершить це благе діло, яке Він почав у тобі. Чи присягуєш мені та моїм наступникам пошану та послух? Присягаю. Нехай сам Бог довершить це благе діло, яке Він почав у тобі. Господь з вами, угору серця, подяку складаймо Господу Богу нашому.
Berit i ište sjoho vsi, ce je tilo moje, kotre za vas bude vydane. Ten szczególny i wyjątkowy dzień w naszym życiu. Dziękujemy Ci za uprowadzenie nas do Twojego świętego kapłaństwa, abyśmy mogli iść do ludzi z Twoimi darami. Dziękujemy za dar życia i za dar powołania. Błagamy Cię, Panie, abyśmy byli nieustannie zanurzeni w Twoim miłosierdziu. Dla Boga.